оцих тестів центрально також не було. Ніде не прописано, за який кошт мають бути придбані ці реактиви на це тестування. Ніде. Пакету також в НЗСУ немає, щоб відшкодовували. В тому місяці ми приймали програму, у нас там був залишок коштів, які були виділені на боротьбу з коронавірусом, і цей залишок ми перекинули, щоб задовольнити потребу населення в цьому тестуванні. Дивіться, давайте всі так моделіємо ситуацію. Приїхали, не знаю, немає людини коштів. Так? І що? Ви не берете цей тест? Ви вложите його в общу палату? Він тоді їх там заражає чи як? Хто за це заплатить? Або це держава? Це мова йде про плану. Людина планує лягти в лікарню. Ми будемо 79 готувати на ІФА-тест. Якщо ІФА-тест підтвердився, йому робить ПЦР. Безкоштовно, певно. А цей тест на ПЦР, він дуже платний? Напевно, ні, він безкоштовний, тому що він визначений, лабораторія в СМАК, вона визначена, і ці тести безкоштовні. Я зрозумів. Тоді таке питання. Ці кошти, ви звертилися в Відділ охорони здоров'я чи Міністерство? Теоретично це повинно бути в пакет надання послуг, які комплектуються службою здоров'я. Але телефонні дзвінки, звернення до департаменту, люди отморажуються, просто отморажуються. В пакетах, які вам затвердили, не передбачено цього. Тобто вони не беруть, держава на себе не бере фінансування про це. З іншого боку, вимог щодо обов'язкового проходження на цих тестів, вони встановлені. І в нас виникає ділення. Або брати за кошти міського бюджету це все робити, або так перерозподілити, як пропонується, на планові госпіталізації за рахунок пацієнтів. Скільки у вас плану лікується людей, як приблизно? Ну, та, дивіться, може за день буде 10 тисяч чоловік звернутися на плану госпіталізацію там, з різних. Я питаю, взагалі, скільки у вас, у вас ще є якісь використання коштів, скільки ви за рік проводите плану лікуєте людей? Ну, зараз ми цю є готові. На місяць скільки ви виділяли? Ну там до 50 тисяч у нас вийшло. Десь я вплатив, він може знати, скільки людей. Ну я не вплатив. На місяць десь до 50 тисяч ми тоді ж перерозподілили на минулу сесію. Якщо я не помиляюсь, на місяць всі госпіталізації по цим тестам, ми ж на тій сесії, десь 48 тисяч на всі випадки. Тобто 50 тисяч йде в місяць, 600 тисяч йде на рік. Ну, десь там. 600 тисяч. Я мережу родину. Скільки чоловік з цих 600 тисяч проіспеталізували? Дуже не можна сказати. Я хочу теж бачити, скільки грошей треба на ці тести. Я питання не зрозумію. Чи були 600 тисяч? Це гроші. Це гроші. А скільки чоловік? Може це плачу буде за 600 тисяч гривень про державу? Так нема, не 600 тисяч, це по факту береться. Скільки пройшло, скільки закладів? Юрій Юрійович, я сказав приблизно, скільки чоловіку не за місяць, за рік плану на рік вийшло. Ну це ж не тільки до нашої лікарні, розумієте, ми даємо, вони йдуть в Суми, в Харків лікуватися. І вони приходять, беруть направлення свого сімейного лікаря. От вони обласують... Хорошо, яку суму вам треба не ми ж не знаємо приблизно, ми не підраховували ці потреби. От ми посчитали, скільки на одну одиницю. Ми порахували, скільки коштує. Вони не рахували. Їм сказала лабораторія, що вона таку суму. І вони подали на сесію. Вони взяли лічні, вони взяли суму. Так я вважаю, що їм дали заробити. Зробили температуру, люди не знали за ціль, 73. Юрій, це може стати питання зараз. 50-40 тисяч на місяць. Ми не можемо її з міського бюджету, щоб люди зараз не піднімали кінч? Не можемо. Чого? Найдіть. А немає, навіть на принтер купити, ми можемо знайти. Це депутатський кошт. Це колодяжі написав. А, це вже. От до чого ж прибігало бачити, що 20 тисяч це є. Олег Васильович, він просить бюджет. Що буде, якщо людина не заплатить? Не поплатить, не оплатить. Отримав людини 70 гривень, вона їх не заплатить, і що? Владимировна. Я б такий, що ну, я б так, наприклад, що є для боротьби з боротьбою, це масова, ну,
узнати її. Якщо оці навіть 71 освіти може лабораторія перевіряти день. Ну вона там загрузка, 30 іде загрузка, одна загрузка, 30. Скільки на час ще? Сміх, так, десь воно години робиться. Так, 20 часов, щоб не всіх, не 600. Та 12 часов, 8 часов робочий день. Так, і тих письмен, вони ж розуміли, вони не помені. Лабораторія менше. Я просто кажу, що якщо так, тоді самоважно це визначити вообще вашу совість. Це все стоїть, що 50 тисяч чоловік, це 3,5 мільйони людей, вони всі можна зробити. Нам час опять близько всі людей на цій безкоштовно. Так всі. Перебачив, як якийсь резервний фонд, де я не визначив, є люди на чому. Це ті, хто наш концепт робити, це всі інші. Якщо платну послугу затвердимо чомусь, хто хоче, може робити. І плану госпіталізацію. Допустим, я там живу в Києві, приїхав тут на плану госпіталізації. Може я так? Та ти можеш просто, прийшов, здавав, що 70 доларів заплатив. Наприклад, висерів такого не робили, нас зверталися висерів. Це роблять Тростянці і наша лабораторія. Ну, Тростянці там щось дорожче, там 126. Так, хорошо, ну, все зробили, може, план. Хорошо, на який це період буде затверджено? На час діє вимог. Я думаю, що вимоги поміняються у Національної служби здоров'я. Якщо вони будуть виділяти ці кошти, а це зв'язано з чим? В зв'язку з коронавірусом, да, робиться? А я післязавтра відмінять коронавірус. А ми перші там по 70 гривень людей працюємо. Давайте сьогодні відмінять. Що? Там вже спробили. Що ви не знаєте? Ви що не знали? Просто і не знали, що робити. Давайте все одно їсть, може бути резервний фонд. Нема людей. Давайте якось раніше на 2 місяці можуть обмінятися рішення на 2 місяці. Можна планову операцію, якщо людина йде, вона, ну, якось виходить. А де написано? Ми балакаємо, там 600 чи 700 гривень. 70 гривень. 70 гривень, так. Це вже починається звіт, бо курси зміни збили на самому початку. До операції. Ну, як комунальне підприємство, що заключається? Варіант два. Або виділити з бюджету, або перекласти. Другий варіант. Якщо виділити з бюджету, скільки? А покажіть мені, де написано план. Вони не прийшли, виділити з бюджету, скільки? Там все. Де написано план? Нема. Там не тільки плани. Не тільки плани. Там медичні працівники повинні проходити, які ж непосередньо контактують з хворими. Медичні працівники повинні працювати. Медичні працівники. Ні. По закладам освіти. Такого бюджету закладу. Але це платно. Щоб Запад заплатив, то заключила договор з Каліфом. Я буду. Це не має вплив. Це я мені коштове заведення. Це ж за це. Це ж за це. Коштове затвердження. Тебе не зачем. Де покажіть мені, написано, що це тільки для плану. Там немає. Там платні послуги, ось є наказ. Тут написано відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я. В наказі Міністерства здоров'я прописано вимога, щоб проведення цих тестів при планових операціях. Не тут. У вимогу, в наказі можна написати. Ні, там може бути прописано хай бюджет. Дивіться, там завжди не прописано. Була ситуація така. Для того, щоб прийти... Весь цей перелік, от я вам дала наказ Міністерства охорони здоров'я. Там перелік, кому по вимогам повинні проводити оці тестування медичним працівникам раз на 14 днів, які задіяні в боротьбі, остальним медичним раз у 30 днів, Національна поліція, Національна гвардія. Там той весь перелік є. Щоб вони могли зачати гарантії компенсувати карні ці кошти, зараз усі дзвонять, так, вже готові. А скільки, якщо просто візьмемо комісію там, ну, на права, на зброю? Ну, якщо це вимога буде така? Ну, на сьогоднішній день немає. Ну, немає. А ти що? Такого немає. Ну, не добавлюсь. На зброю. Я так думаю, це все одно. А що, це промова зробила? Так, це стіни промова береться. Це ж не планування, це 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 не планування, це
цього. Ну, наказ МОЗа, там же наказ МОЗа. Завтра вам покажуть оцей без наказа МОЗа. Ось, 71 гривень. Депутати прийняли рішення. Що це все на скорі? Так ми ж сподіваємося, так, на наказ Міністерства охорони здоров'я. Ну, ми завтра проведемо тестування. Так, давайте, вже все, поїхали. Ви вважаємо, що капіцюєте? Так, давай. А хтось депутатів, дальше. Далі, далі. Та вийде, ми будемо всі зараз, 70 гривень. Дякую. Далі. Про безкоштовну передачу матеріальних цінностей, про доповідач проводитиме підтримання. Це організація теж. Що ти передаєш? В результаті передачі з районної бібліотеки у нас вступило стільки майна, що нам воно стільки не потрібно. Проаналізувавши потребу інших комунальних установ і закладів, ми вияснили, що їм потрібно. Ми пропонуємо лишки нашого майна передати для використання іншої установи і закладу. А другому установу воно потрібно? Стілажі. Не так, що перезапитно. Стілажі не осталось, є повідомлення. Є, ну, такі, які, ну, вже в підношенні, якщо до них приложить ручки, там, почистить, покрасить. Вчора надійшла прохання, яка може до вас надійде, щодо стілажів на тероборону, якщо є, не додівати, то можете їх дати. Так, там ще й осталось, ну, в такому стані, що ніхто більше брати не хоче. Тероборона забере, покрасить. Хто загадує? Скільки буде стояти той пост на Харківській 20? Вчитель. І на що інтерпретує? Вопрос інтересний, на нього відповіді немає. Привик. Письмо ми написали. Думали, ну, надіємо, що так. Так, слідуючи. Дивіться, не поясніємо, ти остався на перебор. Давайте ведете сюди. Пропонувавши прийняття до комунального складу Алтирської територіальної нашої об'єднаної тергромади, нежитлових будівель, Охтирський цариків, доповідач для мандерського. Проєкти
об'єкти, які були надані медициною. Це об'єкт по Івана Кожедуба. Де це? Після ДЦВЗ? Ні. А тут із Іспанії? Ні, Кожедуба – це венерологічний пожежі. Кожедуба. Потім по Великозаїчній додає… Фау, так? Дєцька. Дєцька больниця. А, це так. Санітарна. Ну, больниця дала пропозицію до приватизації приміщення. Потім Дениса Давидова. Це... Це кажи, як ту. Це кажи, як ту. Це Белорусь. Це Белорусь. Це Белорусь. Це кажи, як ту. На оборот. Тут і кажи. На оборот. І по парковій ДЮЦ. Це світа надала. А я вже зрозуміло, що ми ж його не виділися. Там, пользуюсь случаєм, там ви можете почати його розглядати. Двері зачули, там двері відкриті, бачите, що мова. Помпу, тому що показати рідність какую-то надо. А що помпу покажемо? Ну, з ним, ну, там двері розбивалися, там прямо внутрі, там таке, треба показати. А? Юріч, так, ну, зрозуміло, коли ці ж об'являли, що аукціони, що на той вони будуть? Ми на сесії не затвердили. А те, що об'являли, ну, зараз розуміло, там були чи... Нічого не зробити. А є там? Може, щось там ще не сталося. ЖКХ туди ходиться. Добре, добре. А що, через дорогу ось бігати ще? Ні, машини не треба. Виробили. Дивіться, ми тоді ж не проголосували за цей об'єкт, зняли. Ті, що пройшли тоді, Харківський 15 продано, початкова вартість була 686 тисяч, подали за 1 500 000. Незалежні 26, це на статистика, там, комната, так. Стартова була 202 830, продано за 101 415. А що? Тому що оголосили перший раз, нема учасників, по положенню, це електронні торги, по положенню 50% скидається на другий етап, вартість оголошується повторно. Не було повторно, і на третій раз оголосили, по кроку визнали. На третій раз по кроку там 3%, по-моєму, далі скидається, і тільки на третій раз його продали за 101 тисячу. Шевченка 107, приміщення сімої школи майстерні через дорогу. Ми ж цього школу жити, ну так, і розправили. Продалось воно, стартова була 25470, продалось за 15500. Тобто, можна себе представити, чоловік купив дом, хай не старий, хай типічний, і земельну ділянку за 15000. А що, не земельну ділянку продавали? Ні, дом на земельній ділянці, але він час отримав у власник цю будинок, да. Ну, це ж, ну, за 15000. І тепер має повне право на А там земельна ділянка більше 16%, звідти. Ні, підожди, як це має право? Він же ж не будинок купив. А що? Будинок. Це там написано житлове будинок? Ні, він купив. Він житлове приміщення. Тепер він переведеться 100%. Переведе його в житлове, це його будинок має право. І подасть на приватизацію землі. А для того, щоб привезти, надо в оренду землю взяти, так? Так. А в оренду землі під які будуть? Під що? Під те, що ми там будемо. Там освіта була, під освіту. Тепер це ж вже в ньому не освіта. Приміщення. Ні, це приміщення. І купив, кстати, я з ним вчора підписував договір, я в Балаку з ним. Купила людина, яка живе поруч, рядом живе. Купила тільки по тому, що він хоче, каже, мені не нужен. Я купив для того, щоб поставити забор, що там борщ не важко. І все. Там не тільки, там розумає, там скільки збільшили. Так, доставили вже. А я сказав, вони кажуть, так, колись буду, мені, в принципі, кажуть, не можна, можу купити. Тепер далі. На житлове приміщення Паркова 21/4. Це що? Ну, Шнайдер. Що Шнайдер, що Жовіський голова виганяє жінку з дитиною. Крьосний Шнайдер. Так. От стартова ціна була 51 270. Опять же, гралось три тура, ніхто його не купив, ніхто його не хотів. Кінцева ціна, яка виставляла, 24 856. Подав? Ні. Чому? А хай Шнайдер купив.
Ні, так я ж про що й кажу. А може депутатські гроші? Вмісто того, щоб то роздавати, тисячі, купіть, дайте людині. І нежитлова будівля по Грінівці, це 10-та школа, теж те, що було. Стартова ціна була 212 690. Третій етап був 103 154, не продалось. Нема бажання. Це к тому, що розговори, що там міський голова наготовий, вже там нужні люди, щоб все купити. Ви не прави. Нікому навіть не можна. Я можу продати вашого монолога. А тепер міський голова спеціально залежить це, щоб без себе стіну піжати. Тепер дивіться, три етапи пройшло, не продано. Опять оголошується, опять по первоначальній стоїмості. А звичайно. І так не безкінечно. Лише це, ну, лише тебе падало, це не що. Ні. А, ну це було. Таке положено. Це для того, щоб ми не були... 10-ту школу так само можна переживати? 10-ту школу так само переживемо, то там... Ні, підійдіть, як вона є, і переводьте куди, в що хочеться. В об'єкті, на містисті, мені, що ми до... Там сайт, який з'явився до школи, я вже... А що для клава? Самі тихі сусіди, там, кстати, земельна динамика нічого сіді. Це 2 на метр, зараз я вам вважаю. Було таке, що може появитися чи інвестор, що таке. На даний момент не одної заяви не надходили. На що? Ні, на сесії ми прийняли, що, наприклад... На сесії просили, що ми скажемо, що давайте, хай закроють інвестори, хтось може якісь предложення дасть. Нічого, ноль. По сьомій школі? По сьомій, по... А в сьому школу вже час подобається? Ні, ну час подобається. Ви пізніше розвиваєтеся, так? Голосування даний проєкт рішення. Хто за?
Я проти. Хорошо. Проти, правда? Так, слідуючи питання. Про внесення змін до міської програми реконструкції та капітального ремонту житлового фонду та прибудинкових територій на 17-20 роки. Даний проєкт рішення додатку номер 1. Як у нас робиться нове збірне покровку Миколи Хвильового. От ми на новостворенні зробити кошти, які в нас є безерви, які виділені були в бюджеті, виділяємо 70 тисяч. І додатком номер 2. Як він називається? Ні, без ім'я. Ну це 9-поверхівка пішла в ОСБ. Всі 5 під'їздів. Повністю до. І другим додатком кошти, які виділені були на депутатське повноваження, це 3-й, 4-й, 5-й пункт, це Зотіка, Київська, 96, Алмаз, 97. Можемо глянути на лиці це кошти програми ОСБ, а це депутатські кошти, які ми перерозподіляємо на його через два роки. Питання є? Нема. Винужна голосування та не Thank you.
обласної. Я не розумію, чому у них немає обігових коштів, чому вони не працюють над тим, щоб вони були. Всю життя. Ні, так це до нас. Вони це ж обласна. Це комунальна аптека. Це для наших громадян, жителів міста України. Щоб їх забезпечити. Безкоштовно. Значить, знаєте, яка у нас ситуація по забезпеченню морфіна і інсуліна. Ми виділяли кошти на Ми виділяли кошти на розрахунки наших жителів, і ми ці кошти виділили і надаємо. По факту використання за один день вони проплачуються. В Заході постійно немає бігових коштів. Постійно. Тобто він каже, що нам ні за що купити, щоб відпустити. І жалобами на відсутність морфіну і інсуліну ми завалені просто. Люди просто онкохворі. Він не може жити без морфіну. Лікарі сімейні виписують рецепт, він йдуть в аптеку, він каже, а ні, все має. І що ти будеш робити, якщо ну, чоловік не може без цього, то кажуть, вони вирішені там же у нього покупати за гроші. За гроші трошки є, але гроші немає. Чого не можна оприділити якусь? Підняли лікарню, бо у мене на сесії був запит Кісіляра на фонд на управління держмайном. Прийшла нам відповідь, що йдіть нафіг, це не повноваження місцевих депутатів, це обласний заклад, а депутат може робити запити на своїй території, а не кудись. Ну такі відповідь, я це не говорю. Приїхали вони сюди, були вони зайшли, кажуть, що ну от ми не можемо, немає обігових, спрашують чого, відповідь, щоб ви розуміли. А тому, що це один заклад обласний, який остався, аптека, одна, яка осталась в області, всі інші закриті вже. І в цій аптеці, крім відділення центральної районної лікарні, іще є аптечні пункти у Зенені, в Комишах, кажеться, і в Чупах. Чотири, я не пам'ятаю точно, де чотири аптечних кіоски. В цих чотирьох закладах є штат. Вони їх содержать і їм не вистачає цих денег, ну, тобто збитково. Лікарів, щоб зарплат, начислення, оренди, там, майна, налогів, їм не вистачає цих коштів. Я спрашиваю, так, а ми тут при чому? Ми що, гроші виділяємо на своїх жителів? Ну, ви то виділяєте. Ну, а у нас не хватає. Ні, ні, тобто мотивація така. Тобто, хорошо, що ви предлагаєте? Дайте нам на місяць фінансову допомогу, розрахунку на місяць вперед. От вартість на ваших жителів на місяць вперед. Дайте, ми там обрахували, скільки там. Приблизительно точно можна почитати. 140-45 тисяч на місяць. Кажу, хорошо, пишіть письмо, ми з депутатами говоримо, може якось розподілу дамо вам, ну щоб ну, запас був. Тільки ж гарантія з вашої сторони, що наші жителі, наші громади вже не будуть бігати за ваші аптеки, щоб отримати морфіну і інсуліну. Хорошо. Договорились, прожали руки, уїхали. Через три дні приходить це письмо. Со 140 тисяч мільйон щось. Таке питання. Давайте 150 тисяч виділимо. Та ні. Так а що, зачем виділяти? Ілі мільйон 600. Вони ж гарантії дадуть тільки 7 мільйон 600 виділити, тоді вони скажуть, все, ми а що, ну, ми ж вже із цих денег, ми вже виділили гроші, що постарали вже інсуліни, і все. Ми ж через свою, так, я ж кажу, через... Заключіть договори з якоюсь другою. Ні, дивіться, не так все просто, ми цим займалися. Єдинственна аптека, яка обслуговує Ахтирський, Тростянецький і Писарівський район, четверта аптека. Єдинственна, всі інші не мають ліцензії і не хочуть. Ми опрацювали всі аптеки, які є приватні. Ніхто не хоче з цим стратегію, тому що там куча вимог, там спецтранспорт, там хранилище, там всі. А може облрада, може нам її передати цю аптеку? На Богану? На Богану. Ну як варіант, що? Ну вона не може. А чому? Ну а зараз у нас не гроші.
серйозно, не можу. Дивіться, стану шкіл. Хай забирає район собі по території, що ти де. А нас залишить для... Ні, зачем закривати? Пишем, хай дають субвенцію, рахуємо. Якщо вони переведуть, то вони переведуть. І будуть наші ці проблеми, які стануть такі вже нашими. Як ми вийшли в ситуацію? Станом на сьогодні проблему ми зняли. Не дуже комфортно, але зняли. Ми заключили, зменшили обсяг перерозподілу коштів по програмам охорони здоров'я і заключили договір з Сумською. І на сьогодні незручно, дуже незручно людям в Сумі їздять в Суму. Ну хоча б перестало цей вал, хоча б крити. А не можуть крити філіал купити. Хто? Сумська. Це ж умови зберігання. Конечно. Опять же, збереження, сигналізація, що там все інше. Ніхто не хоче стрічати. У нас хорошо. Хорошо. А як виїзді якісь роблять там, допустим, більше може. Не можна. Займатися. Пока що договорили, що будемо йти на зв'язку, якщо Росія. Пока що договорились так, будемо йти на зв'язку, що будемо бачити, медики будуть бачити, сімейні лікарі будуть бачити, що людина, яка не може поїхати, значить будемо виділяти польський транспорт міської ради, медиків і позиція, де їх прийшов перевірений днем, щоб вони отримали там якийсь запас і рецепти так буде. Писували, щоб присутні на дві, на тиждень. Ну, скажу, нема проблем, ну, за аптеками, ти не за аптеками, проблем нема. Ну, сума відео не хоче, там же є проблем. Я вже перегодня, а у пані не є. Я не знаю, що там гроші принесли. Ви що нам голосування дали вниз, хто за? Чого? Виділення мільйона 600. Хто проти? Відповідно, так, ну, що там сума прописана? Там може бути.
я можу помітити. Друге питання, вже погодиш про виділення Управління фінансів повідомляє за січень, червень поточного року заплановано 110 мільйонів, виконання 92% недоотримано доходів 8,797. І лист управління капітального будівництва, це на наше доручення протокольне. Щодо підготовки рішення про визначення об'єкту як комунальної власності за адресою вулиця Армійська 1, повідомляю, що дане доручення взято до уваги та буде опрацьовано після прийняття рішення Ухтівської міської ради щодо відведення земельної ділянки під комунальний ринок за вищевказаною адресою, яке виноситься відділом земельних відносин на комунальне засідання 75-ї сесії міської ради. А можна інформацію? Дякую. Або комісія комісії за кредитом. Владимир Володимирович, свою...